Так, друзі, вітаю вас перед новогодній, майже, ну, останній день, 30 грудня. Але я вам скажу, що не відчувається, що через день буде вже Новий рік. Таке, ну, хіба що суета, тут на базарі не пройти, не проїхати. Так, трошки важно. Ну що, друзі, я дякую, благодарю Господа за наших друзів. Напоминаю, що сьогодні середа, і благодаря пожертвованню сім'ї Шаблевських, брата Василя, сестра Ірини, президента Міжнародної асоціації «Кариш», міста Федеральвей, благодаря їхнім пожертвованням, сьогодні ми маємо таку прекрасну нагоду роздати свіжий, гарячий хліб для наших пенсіонерів. Хай Бог вас, друзі, ясно благословить і вас за старицю. І на наступний рік, якщо ви готові, дайте нам знати, підтримуйте нас і благословляйте. Допоможе вам Бог. Також я благодарю сім'ю Дубен, сестра Юля і брат Максим. Благодаря вашій пожертвованні, дякуючи Богу, ми сьогодні також маємо таке прекрасне служення. І ваша підтримка нам набагато краще, краще, ніж обіцянки багатьох людей. Тому що ви реально допомагаєте, а деякі тільки обіцяють. Тому, не знаючи вас, але нас знаючи Бог, нас благословляє. Дякуємо вам. Також сім'я Ступницький, брат Семен і сестра Тамара з Ванкувера, також благодарим вас за вашу підтримку, яку ви ніколи не залишаєте і підтримуєте. Хай вас Бог благословить. Ну що, друзі, ми зараз у нас скоро скільки годин, ну, ще пару хвилин є, але люди сьогодні холодно було, люди, мабуть, трохи промерзли. Ми зараз будемо йти до людей, помолимося і попросимо Боже благословення. Нагадаю, що сьогодні середа і мені допомагає наша сестричка Оксана Гловацька. Ну, що, йдемо до людей, підемо, бабушки вже ждуть, не можуть дождатися. Вони дуже, ну, не, ну, їм подобається дуже це служення. Звісно, правда, одна бабушка сказала, каже, я не можу зрозуміти, прошу раз, пам'ятайте. Вона каже, чого, чому не можна, щоб ці люди прийшли один раз? Чому треба кожен раз? Ну, не знаю, в трьох точках різні люди мають бути, але... Так, добрий день, слава Богу, Христос народився. Славімо його! Чи вже забули? Ні. Да, я вас давно не бачу, де ви ходите? Ні. Валили? Ну, дякую Богу, вже здорові, ви тут. Хорошо, вже почне скучати, некоторі бачу, не бачу. Да, добре. Ну, сьогодні мені допомагає... Оксана Павлівна. Оксана Павлівна, да. Да. І благодаря пожертвованню сьогодні Шаблевські, бачиш, уроки хорошо. А чому ви на мене дивитесь? Дивіться туди. Ні, уроки хорошо вивчили, я бачу. Да, наші друзі Шаблевські Василий і сестра Ірина, благодаря їхній підтримці сьогодні ми здесь, і ми дякуємо Богу, що вони нас не залишають. Також сім'ю Дубен із Іспанії, сестра Юля і брат Максим. І також сім'я Ступницький, Семен і Тамара. Ми дякуємо. Колись я ошибся, казав Єва. Ну, і цілий тиждень кажу Єва, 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 а потім я згадав, що вона не Єва, Тамара. Я дзвоню, кажу, брат Семен. Я так ошибся, кажу Єва, вона каже, нічого, у нього дві імені, Єва і Тамара. О, думаю, надо же таке. Да, я казав, що ну, все нормально, ніяких цих проблем. Хорошо, друзі, добре, ми будемо починати наше служення. Ще раз сьогодні щось тепле, чи мені кажеться? Ні, теплий, пасмурний. Ні, пасмурний. Але ніхто не просудився, думаю, дякуючи Богові, движення були трошки. Не тільки стояли. Хорошо, друзі, ми зараз помолимося, швидко вас відпустимо. Але напоминаю, що Бог нам дав оці дні, святкові дні, ось цей сезон такий почався. Для деяких це... Трагічне, тому що вони не можуть здержатися, вони п'ють, напиваються, скандали, проблеми з сім'ями, з жінками, дітьми, батьками, матерями. А для деяких це дійсно повод дякувати, молитися Богу і благодарити Господа. Тому ви, батьки, будь ласка, наставляйте ваших дітей, якщо вони ще послушні. Тому що останні часи написано, діти не будуть покорятися родителям, не будуть слухатися в останнє час.
Але ми хочемо вірити, що ваші діти вас хоч трошки слухають. І вони готові вас вислухати і воздержатися від всякого роду гріховних дій. Хорошо, друзі, ми зараз будемо молитися, просити Боже благословення. Тамара Степановна бере мою шляпу, а ми звертаємося до нашого Бога. Многомилосердний Отець, ми тебе сердечно благодарим, Господь, цей ранок Божий перед тобою. Ми дякуємо, Господи, за Шаблевських, за Дубен, за Ступницьких. Благодарим тебе, Господи, за розположене їхнє серце, за їхні пожертвування, Боже. Ми славимо і возвеличимо тебе, Боже. Також прошу, благослови роздача хліба. Благослови Тамару Степановну, Господи. Благослови Оксану Павловну, Господь. Благослови всіх наших прихожан, Господь. Пенсіонери Боже, благослови сім'ю пасічників, Господь, які нам смачний, вкусний, свіжий хліб дають, Господи. Благослови їх, Боже, їхній бізнес благослови. Ми за все тебе щиро дякуємо, Господь. Благослови наш город, благослови начальників нашого города, Господь. Дай нам тихе, безмятежне життя, Боже. Хай во всьому прославишся ти, наш вечний Бог, Отець, Син і Дух Святой. Амінь. Отче наш, суши на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Слава нашому Богу. Дивіться, друзі, вчора один брат скинув на Фейсбуці таку картину, чи розказ таку. Мені дуже подобався. Знаєте, що таке лацкан піджака? Лацкан. Лацкан. Ударенець. Лацкан. А я не знав це слово. Думаю, що це? А лацкан по-армянськи – це, що вечно плаче. Плаче, лацкан. Каже, одна дитина, батька несе дитину, а дитина держить за лацкан піджака. Це десь тут. Гордики. Я потім в інтернеті шукав, знайшов це, думаю, що знайшов лацкан. Я питаю мою жену, а що таке лацкан? Вона об'ясняє мені, каже, що плаче все время. Я знаю по-армянськи, що таке лацкан. Але, ну, одним словом, це дитя держить, отак і спить. І каже, пройшло немного времени, а батько держить. І це дитя уснуло і випустило з руки ось цю штуку. Лацком. Да, лацком випустило. І автор зробив таку, скажімо, підсумок. Каже, знаєте, іноді буває так само, ми тримаємося за Господом. І буває, коли ми його відпускаємо, Бога. Але Він нас завжди тримає. Він нас зберігає, друзі. Запам'ятайте, якщо ми будемо знаходитися в Його руках, Він завжди буде. Ми часом відпускаємо, так, по ділам нашим, не віримо, або робимо щось неугодне йому. Ми відпускаємо, тримає, що від Господа тримається. Але Бог, а батько вже не випустить рук, правда? Ну, а Він завжди тримає. Так само і Господь, друзі, всіх. Він говорить, і приходящого ко мені не зганю вон. Якщо ми будемо йти до Господа, не обов'язково там чудеса, які знамення. Простоте серце, Господи, ось я, ось ти. Твоїми словами, ежедневне общення, передвижую молитвою, тому що це дар Божий. Знаєте, скільки людей сьогодні не можуть їсти? Не можуть їсти. А скільки людей ще нема що їсти? А Бог нам дає, дивіться, безплатно, розполагає з Америки, з Іспанії, люди жертвують, щоб у нас був хліб і то смачний хліб. Добре, хай допоможе всім вам Бог. Хай Бог вас благословить. Гарно. Святкові дні вам бажаємо Божих. У нас слідуючий з вами встреча буде 1 січня 2021 році. Селище ювілейне. Так що, хто тут, уже туди не ходить. Скажіть, а хто прийде? Прийде. Поэтому воздержуйтесь. Добре, хай вас Бог благословить. Тепер Оксана Павловна приступає до своєї священное действие, раздача хлеба пенсионерам. Это тоже добрая справа, так? Тамара Степановна, сидаем, стоим на своем месте. И идет раздача хлеба друзьям. Так.
Идет операция раздача хлеба. Спасибо большое. На здоровье, хай вас Бог благословит. Пусть вам здоровье Бог дает. Добре, дякуем. Мне так я. Так, ну что, друзья, як бачите, людей достал. Идет раздача хлеба, какая собачка тут все бежит. Тоже, наверное, есть и хочет. Так. Так, бабушка, ты в сторону. И дальше будете раздавать, перерыва не будет? Ну, пока не будет, а там будем дивиться. Если карантин будет, значит мы не будем, я буду сообщить. Не знаю, не знаю, как будет, то посмотрим. Напоминаю, что благодетельный фонд «Відвага» проводит акцию «Раздача хлеба пенсионерам». Напоминаю вам, что по воскресеньям и Пересобницка 200 проводим служение и вас запрошуем. Приходите, слухайте. Здоровья вам, самое главное. На здоровье вам. Доброго дня. А, я думал, это вы стоите, а кажется... А вы долго, надолго, чтобы ехать нам? Ну, минут 20, наверное. Добре. Так, просто мы нашли такое хорошее место. Так. Что там хлеб? Да ничего, это ничего страшного нема. Я ему нормально, ничего страшного. Так, друзья. Как вы видите, что пенсионеры аккуратно, регулярно приходящие сюда, отримают свежий хлеб. Да. Так, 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 так. Что? 7-го числа. Доживем до 7-го, побачимо. Пока мы ничего не отменяем. И 7-го люди едят хлеб, и 1-го едят. Не, я маю на увазе служение. А, церкви? Ну да. А, почекайте, а 7-й какой день? Четверг. Не, мы только по воскресеньям арендуем. По воскресеньям, да. Так, по воскресеньям не забывайте прийти на зібрання. По воскресеньям приходите на зібрання. Воскресенье уже будут все пьяные. Ну, как это все будут? Все тут стоящие будут пьяные? Если все будут пьяные, то нам с вами не по дороге. Так, вот так, друзья, у нас идет раздача хлеба. Еще раз напоминаю, что эта благотворительная акция проводит благодетельный фонд «Відвага» благодаря пожертвованию семьи Шаблевских. Вот бабушка держит пакет «Відвага». Семьи Шаблевских, сестра Ирина и брат Василий. Это их финансирование, которыми очень рады за вас, друзья. Брат Василий занимается отправкой гуманитарной допомоги и посылки на Украину, поэтому кто имеет желание, звертайтесь Василия Шаблевского, это миссия Courage, ассоциация Courage, находится в Federal Way. Будь ласка, я неоднократно был там, неоднократно помогал, грузил посылки на Украину, и люди здесь отримали и благодарили Бога. Благодарили тем, кто их высылал родичам. Також я дякую, звичайно,
семью Дубен с Испании. Сестра Юля, которая сама, я с ней не знаком, не будучи знакомы, она инициировала поддержку, нас, наше служение, и я дякую, что она с человеком Максимом, даже мама приехала сюда на Украину ровно, мы познакомились, очень прекрасная людина, хай Бог благословит их, была очень хорошая встреча, общение, спілкування, дякуем. Дякуємо за їхню підтримку, і брат Семен, і сестра Тамара із Ванкувера також носить своє лепту на це Боже діло, яке теж ми дуже-дуже вдячні. Хай Бог благословить всіх друзів за це добру справу, яка робиться. Написано, благотворяще бідному дає займі Господу, і він вас за благодяння його. Ми віримо, що Господь, бачивши, знаючи, дивіться, він воздасть і благословить. Що там, отримали бабушки? Дякую, дякую. Так, слава Богу, хай вас Бог благословить, їжте на здоров'я, дякуйте Богу. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати наше спілкування, хай Бог благословить всіх вас. З вами була Оксана Павловна. Оксана Главацкая, я Санул Костян. Самое наикрасивое. Хай всех вас Бог грязно благословит. С Богом.